Цими вихідними вихованці спортивного клубу «Кремень Дзюдо» показали блискучі результати, здобувши медалі одразу на трьох різних турнірах. Спортсмени представляли Кременчук на змаганнях у Дніпрі, Горішніх Плавнях та Чернівцях. На всеукраїнському турнірі «Патріот», який відбувся у Дніпрі, кременчуцькі спортсмени вибороли дві бронзові нагороди. Плановий турнір, він дуже сильний, багато команд зі всієї України заздалегідь планують участь в цьому турнірі. До початку повномасштабної війни був міжнародним також турніром, зараз 250 учасників з різних куточків, тобто велика конкуренція. Я був 4 виграв, одну програв. Мені було важко, я старався виграти. Я тренувався 5 разів в тиждень і також вдома тренувався. Зайняв 3 місце. Напередодні цього турніру дзюдоїсти взяли участь у майстер-класі олімпійського чемпіона з Грузії Лаши Шавдатоашвілі. Спортсмени переймали досвід у титулованого майстра, вдосконалювали техніку та отримували безцінні поради від справжньої легенди дзюдо. Дякуючи ЗСУ, Федерації дзюдо України, було організовано такий захід, який дуже сподобався дітям. Було дуже цікаво потриматися за олімпійського чемпіона, набути новий досвід. Також вихідними у Чернівцях пройшла першість ФСТ «Україна» за програмою «Хто ти майбутній олімпієць». Юнаки та дівчата 2007-2011 років народження змагалися за медалі, демонструючи високу майстерність. Вихованцям СК «Кремень Дзюдо» вдалося вибороти 2 срібні та 3 бронзові нагороди. Я боролася у 2 змагальні дні. У перший день по 2009-2010 року я зайняла 2 місце, програла дівчинці у фіналі. А у другий змагальний день по 2007-2008 року я зайняла 3 місце. Боролася 3 сутички, перші 2 виграла, а 3-ю я програла. Їхала з налаштуванням гарно боротися, хотіла перемогти, звичайно. Крім того, кременчужани взяли участь у турнірі «Grizzly Open Cup 2024», який відбувся вперше у Горішніх Плавнях. Вихованка СК «Кремень Дзюдо» Вероніка Васильченко посіла 2 місце на цих змаганнях. Організатори планують, що він буде щорічним. Вони в цьому році спробували свої сили. Приїхало десь 5 областей, мабуть, з України. Близько 300 учасників було представлено на цьому турнірі. Це, в принципі, дуже великий показник. В вагових категоріях було там по 20-30 чоловік. Друге місце посіла Вероніка Васильченко. Надалі спортсмени 2007-2011 років народження готуються до чемпіонату України, який відбудеться в Ужгороді. Бажаємо юним дзюдоїстам успіхів та нових спортивних звершень. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.